Своє сторіччя пані Олена відзначає у рідному селі Глибокий Потік. Її діти та внуки кажуть, своє життя пам'ятає довгожителька не надто добре. Солідний вік таки дається в знаки. Пам'ятаю дуже мало, стільки часу вже пройшло. Син пані Олени каже, його мати усе життя була дуже хорошою людиною, нікому не бажала зла. Вона була дуже хороша, вона так не ругалася ні з ким. Свою жінку, скільки вже 100 років має, ні з ким не сварився, сусіди, які тут у нас є, не було ніякої проблеми. Більше про життя пані Олени згадує директор місцевої школи. Каже, жінка народила 6 дітей. Наразі має уже 17 внуків і 14 правнуків. Чоловік давно помер молодий, та вона виросла 6 дітей. Працювала усе життя жінка у колгоспі. Її знайомі жартують, і навіть зараз вона стежить за господарством. Коли картошку садили, бабка підійшла, та вона подивилася, як дівчата садять картошку, та зауваженням зробили, що неправильно садять. Привітали іменинницю від імені народного депутата України Василя Петьовки. Імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим прекрасним днем народження. Вітання від Василя Васильовича. Окрім теплих слів та квітів, Олена Тодорівна отримала і цінний подарунок – пральну машину.